Український футбол слідом за майже усіма європейськими чемпіонатами пішов на карантин на невизначений термін. Рішення про припинення усіх змагань на території країни ухвалив виконавчий комітет Української асоціації футболу. Таким чином, представники Одеського регіону у першій лізі, Чорноморець і Балкани, також йдуть у незаплановану відпустку. Тренувальний процес команд теж зупинили. Дата закінчення вимушених канікул буде визначена після відповідних рішень керівних органів українського футболу.